інстаграм зірок ніколи не буває сумно. Девід Бекхем. Напередодні відомий екс-футболіст похвалився в інстаграм вже по-справжньому весняним, як на мене, із сонячним знімком в окулярах, із запашною кавою та підписав. Доброго ранку! Ох і Девіде, чого ж ти такий гарнющий? А ця сяюча посмішка прямо заряджає на весь день. Це всього лише мої слова, а підписниці там йому такого понаписували в коментарях. Одні зізнання в коханні. Ні, ну але ж правда, на Бекхема можна дивитися вічно. Віктор Павлік. Днями в своєму інстаграм молода дружина народного артиста України Катерина Реп'яхова розсекретила стать їх майбутньої дитини і поділилась на своїй сторінці ось таким милим відео, як вони дізнавались про це разом з Віктором Франковичем. Таке довгоочікуване відео. Я була настільки шокована, що стояла як вкопана, коли побачила колір кульок, підписала Катерина. А колір кульок, як бачимо, блакитний, друзі. Так, це хлопчик. І ми приєднуємось до всіх привітань в коментарях. Аліна Гросу. Тільки-но вщух скандал Олі Полякової і Стіною Кароль після того, як вона назвала її, цитую, «плакальщицею на похоронах», та Колічка вирішила знову в одному з ефірів популярного телешоу зачепити вже молоденьку співачку Гросу. Але трохи сплутала пісню виконавиці із мультиком про Вінні-Пуха. Та Алінка бджілка з характером і одразу виклала на своїй сторінці ось таке відео-відповідь. Бджілка, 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 я вовсе не медведь. Це ж її пісня. Оля Полякова, дякую за ремейк на мою стару пісню. Якраз планувала обновити її. Прокоментувала Гросу. Ох і Олічка! Елізабет Хьорлі. Красивих фото в бікіні, коли тобі 55 і в тебе така розкішна фігура, багато не буває. Подумала нещодавно відома голівудська акторка і поділилась з підписниками в інстаграм гарячим знімком на березі в океану в білому купальнику. Підбадьоритись в ці нелегкі часи і потішити себе в очікуванні сонячних днів попереду. І ні, я не на пляжі. Це було минулого лютого, прокоментувала Хьорлі. Ой, прямо як я. Ірина Федишин. Теплими сонячними знімками в купальнику зі свого яскравого відпочинку у Домінікані вирішила похвалитись в інстаграм і наша популярна українська співачка. Та звернулась до всіх жінок цитатою легендарної Софі Лорен. Дівчата, пам'ятайте, ніщо не робить жінку більш красивою, ніж впевненість в тому, що вона красива. Прокоментувала Федишин. Ото добре, звісно, так філософствувати на тлі Карибського моря.